Так, починаємо наш огляд. Я приберу все зі столу. Так, і щоб акцент був лише на одних намистинках. Оці намистини я дуже чекала. Я вже знаю, що хочу з ними зробити. Сподіваюся, запишу майстер-клас. Так, зараз так, щоб спіймати фокус. Ось такі вони трохи відливають перламутром. Профарбовані. Поки не знаю, як добре буде триматися фарба. Але сподіваюся, що все буде добре. Ось такі серденьки. Так. Далі. Ось такі червоні намистини. Якщо не помиляюсь, діаметр 10. В описі під відео все пропишу та залишу посилання взагалі на всі товари на AliExpress. Теж сподіваюся, що не облізуть. Напевно, зроблю ще додатковий відеоогляд стосовно витривалості цих усіх, напевно, намистин. Проведемо такий тест-драйв. Дуже круто, нагадує корали. І так, а щодо до коралів, то продавець заявляє, що ось ці намистинки – це корал. Не знаю, корал чи не корал, але колір класний. Форма мені теж подобається. І до речі, я ж взяла ниточку з бісером Preziosa 10, щоб ви розуміли діаметри, да? Наглядно. Ось цей коральчик. Теж пропишу, який діаметр, бо так сходу усе не пам'ятаю. Одразу кладу в авторські оці пакування, бо там написано все, що мені треба, щоб потім не загубити цей товар. Далі, з цими намистинками я вже працювала. Це так звана лава, профарбована. Вона трошки облазить, але я місяць не знімаючи носила ту прикрасу. Якщо це буде така прикраса на вихід, ну виглядає дуже дорого, дуже. Посилання всі залишу. Так, далі. Зараз ось це спакую, щоб не загубити, не заплутати. Ось ці хрусталики. На сонці мерехтять офігезно просто. Ну, от навіть тут. Тут трошечки доходить сонечко. Ви бачите, як вони мерехтять. Вони невеликі, але на шиї будуть виглядати дуже круто. І я замовила 2 різних кольори. Ось це такий більше перламутр, а це прозорий. Зараз. Ось. Бачите, який він крутий? Ну, зараз щось спробую темне підкласти. Давайте так, щоб було видно. Ось такі намистиночки. Ну, круті. Дуже круті. Мені подобаються. Так. Це пакуємо сюди. Це сюди. Далі покажу. Оце трошечки моє розчарування. Це намистини перламутр. Але вони не дешеві. Зараз не згадаю, скільки коштують, ви подивитесь в посиланні. Але дуже закоротка ниточка виявилась. Ну, от бачите, якщо я захочу зробити чокер, мені потрібно буде 2 таких низки. Скільки тут намистинок? Я потім перечитала, продавець так і вказав. 20 сантиметрів низочка. Але вони класні. Подивіться. Подивіться, які гарнесенькі. І ось ще ось такий перламутр рожевий замовила. Бачите різницю? Він трошечки рожевий. Як буде носитись, поки не знаю. Оце ж прийшла ідея зробити ще тест-драйв з носінням. Ну і ось поруч з бісером 10. Як вони виглядають. Ось такі намистинки. Но на дотик класні, прохолодні. Да? Наскільки я вивчала інформацію, якщо прохолодно, значить не пластик, вже добре. Як мінімум скло. Так, це відкладаємо. Ой-ой-ой, заплутала. Так, наш бісер 10 втікає. Далі, це також ось ця лава, але є надія, що чорний він не облазить. Так. Ось так, сподіваюсь, видно. Тому теж ось це протестую. Прикольні такі намистиночки.
І на дотик, ну він матовий, і на дотик такий цікавий. Ось це гематит. Важкий, холодненький і дуже круто блистить. Як на мене, можна поєднувати, напевно, де той перламутр? З перламутром. А ще в мене є перли, зараз ще до них дійдемо. Ну, гематит класний. І у продавця, я навіть не думала, що він так блистить. Може, це ще за рахунок форми? Офігезний. Це прям для мене несподіванка, ви знаєте. Там ще є різні форми цих намистин, я, напевно, замовлю собі ще. Однозначно замовлю. Так, і ось це у нас перли. Пишуть, що натуральні. Десь 200 чи 300 гривень ниточка. Зараз вам скажу, скільки довжина. Ну, в цілому має вистачити на один чокер. Скільки довжина? Довжина 34 см. Плюс застібка, да, це десь вийде 35-36 стандартних сантиметрів. Вигляд гарний. Дійсно, як натуральні. Ну, щодо якості, да, чекайте наступне відео. Напевно, дам тижня-два десь на тест-драйв, але мені подобаються, я задоволена. Так, це кудись сюди. Далі, ось це шпінель. Я замовила її так, щоб розбавляти великі намистинки. І це, по-моєму, здається, найменший розмір, здається, 2 мм. Тобто він майже як наш бісер преціоз. Ну, трошечки більший. Але, подивіться, ну, гарнесенький. Гарнесенькі намистинки. За счет граній вони блистять. Даже ось так на руку. Такий тоненький, маленький акцент. Ну, подивіться, як круто. А якщо додати ще гематит? Ой! Ну, це я така сорока. Що поробить? Так, і ось це теж перли. Я їх ще навіть не розпаковувала, не дивилась. Але малесенькі, як бісериночки. Теж 2 мм, здається. Це є у мене ще одна ідейка, і я хочу їх протестувати. Ось такі малесенькі перли. Давайте поруч з бісером 10. Ну да, вони майже як бісер, ну трошечки більші. Стосовно довжини, зараз тут більш довгенька ниточка. Так, починаємо. 41 см. Ось така нитулечка. Ну, цікаво теж виглядає. Ну я прям задоволена. Так, далі. Хочу показати вам кулони. Ну, ось це моя любовна любов. Кулони Таро. Ви вже бачили їх на моїх прикрасах. Ось це я замовила ще. Нержавіюча сталь, я вже їх сама протестувала. За 2 тижні активної носки взагалі нічого з ними не стається. Ну, тут моє відображення, трохи відійду, бо вони дзеркалять. Якість бімба, от реально бімба. І ще такого ж плану я замовила, зараз покажу, де я склала. Ось такі сонечка. Так, як його відкрити? Давайте так. Воно ще кожне окремо запаковано. Це 2 сонечка, здається, 70 гривень чи що. Так, сподіваюсь, вам видно. Бачите, яке воно крутезне? Ой, я не можу. Я вже хочу зробити собі таку підвісочку з ним. Ще додам скрін з сайту. Боже, офігенно. Подивіться, як воно грає. Далі. Замовила ось таку застібку. Вона не дешева, здається, 70 гривень одна. Мені вона видалась маленькою. Так, що покласти? Ну, зараз давайте так, сантиметром. Ось кільце у нас 1 сантиметр. І оце теж, ну, майже 1,5 з хлястиком. Ось ця штучка 2,5. Ну, ось ці, напевно, перли, вони великі
які будуть для цього намиста. Ось, можливо, з таким розміром буде непогано. Чому мені вони видались за маленькими? Бо замовила ще ось такі застібки. І ви зараз побачите, а вони прям такі величенькі і круті. Подивіться, застібки тогли серця. Дивіться, які класні. Це все нержавіюча сталь або навіть покриття радійоване. 3 см тут, ну і давайте якось так. І тут 2. Ну, в общем, ви бачите, які вони круті. І, наприклад, ось ця ниточка з цією застібкою. Ой, ну подивіться, як буде шикарно. Так, далі. Далі у мене ще є ось такі неймовірні сонця. Ой, це теж моя любов. Куди носити всі ці прикраси? Хоч по 5 штук бери і носи. Проблема у тому, що, бачите, сюди треба ще додатково купити кільце. Можна взяти звичайне подвійне, це таке. Але я вирішила заморочитись і купила ще такі спеціальні кілечки для кулонів. Ось вони. Ось. І я потім його розіжму і ось так причеплю сюди кулон. Це теж нержавіюча сталь. Далі. Це мій ювелірний тросик. Ним дуже задоволена. Ось так тут знімається ця штучка. Ось він виходить. Товщина буває різна. Я використовую ось 0,3 мм. Залишу посилання. Далі, ось ці штучки, ви вже з ними знайомі. Кільця з 2 дірочками. Я замовила собі ще. І чекаю іще одну модель. Ось так, да? І ми сюди засовуємо наш тросик, зажимаємо, і все у нас буде красота. Ляпота. Так, зараз. Я вам прям продемонструю. Ось так. Засунули. А далі буду тестувати ось такі зажимчики. Думаю, ви їх бачили в інтернеті. Обов'язково теж зроблю відео. Сюди засовується наш тросик і ділається так. Хопа! Клац. Робиться так. Ці русизми. І ось така буде тут краса у нас. Ну, зроблю майстер-клас, покажу. Ну, не майстер-клас, огляд, як я буду з цим усім працювати. Так, ну і все. На цьому, здається, я вам усе показала і все розповіла. Отже, всі посилання в описі під цим відео. Переходьте, замовляйте, радуйтесь товарам. А також чекайте на мій новий майстер-клас. Підписуйтесь, ставте лайки, буду вдячна.